Коли жінка дивиться, скільки я масла на свій бажу, тому вона не може зробити то, що мене жалко. Я так розмазую, щоб воно відбувалося. Ну, обична з крана, яка у нас відкрита. Осінь в курортному парку. Качиний рай. Качиний рай на цьому світі, бо можна сприйняти слова качиний рай, що тут живуть качки, які померли. Ні, просто качиний рай. На чолі з лебедем. Спускаємось вниз від Юзі. Вона біжить з цього джерела. Вище, я не можу. Чорта погинає дерево, яке росте.
Барви осені. Ну, а ты не достал. Мне кажется, что здесь в руке будет. Ще не можу.